Всім привіт! Це Ліза за кордоном, і сьогодні ми поїдемо в центр Криту, в центр Іракліону. Ми живемо в Іракліоні в Амударі, і щоб дібратися з Амудари, ми маємо поїхати або машиною, або автобусом. Сьогодні я покажу вам, як їхати автобусом. Ви можете використовувати ці QR-коди, які висять на зупинках, щоб побачити, коли буде ваш автобус, або використовувати застосунок Moovit. Це маленьке інтерв'ю у місцевого грека, і він вам хоче побажати гарного дня та привітати вас в Греції. Καλώς ήρθατε στην Ελλάδα, στην Κρήτη. Να περάσετε ευχάριστες διακοπές. Γεια σας. Як ви зрозуміли, в Греції дуже привітні люди. Пішли зі мною, поїдемо в центр і погуляємо там разом. Якщо ви їдете автобусом, вам потрібно купити квиточок, і це найкраще зробити в будь-якому маркеті, але зараз у нас найближчий маркет на ремонті зимовому, а йти далі ми не захотіли, тому є альтернатива, можна купити білетик прямо в автобусі. Two tickets. Επόμενη στάση, 62 Μαρτίου 180. З Амудари до Іракліону автобусом взимку можна їхати хвилин 15-20, а влітку можна і до півгодини добиратися, тому що буде набагато більше людей і набагато більше зупинок. Ну, звісно, і час зупинок буде збільшуватися. Στάση, Καλοκαιρινό 209. Στάση, Αλφίου. Ми вийшли на соборі Святої Міни. І ось кілька слів. Собор Святого Міни – це велика православна катедра, головний собор Іракліону та кафедральний храм. Кафедральний храм. Це велика православна катедра, головний собор Іракліону та кафедральний храм архієпископа Криту. Присвячений він святому Міносу, мученику і чудотворцю, покровителю і захиснику міста. Всередині фрески та розписи у візантійському стилі від майстра Стеліуса Картакіса, середина ХХ століття. Собор – один із найбільших у всій Греції, здатний вмістити тисячі прихожан. Розташований у центрі Іракліона поруч з площею, кав'ярнями та старішими церквами, зокрема малим собором Святої Міни XVIII століття. Ось цей знак показує, що це вулиця не для машин. Але що ми бачимо тут? Позаду мене через дорогу зупинка, на якій ми виходимо зазвичай, якщо їдемо з Амудари в центр. Якщо ви будете їхати з іншого кінця місця, то ось тут буде зупинка, на якій ви вийдете. І ми вийшли на зупинці, яка прямо дотична до критського ринку, до базарчику. І зараз я вам його покажу більше, тому що це прям душа Крит, душа Іракліону і найголовніший ринок міста. Щоб дістатися до ринку, ви просто з зупинки йдете прямо вглиб. О! Це що, відкрили міський туалет? Вибачаюсь, але він завжди був закритий. Зараз там жіночка прибирає. Можливо, можливо. А ти знімаєш?
Ми знаходимося на центральному ринку Іракліону. Він знаходиться на вулиці 1866. Це серце міського життя, а не просто базар. Тут пахне прянощами і кавою свіжемеленою, і просто неймовірний запах. Тут поєднуються і сувеніри, і якісь кросівки, і фрукти, овочі, свіжа кава, свіжа риба. Тому тут таке поєднання запахів дуже специфічне. І між рядами навіть є такі маленькі таверни, де засідають греки і вдень, і вночі, коли все закривається. Тому що улюблене заняття греків – це сидіти і просто кайфувати від цього життя. Зараз тут так тихо і спокійно, і майже немає людей, тому що немає туристів, але влітку тут просто не пройти. До речі, я стараюсь завжди обходити цю вулицю, йти сусідніми, не проходити через ринок. Одразу на виході з ринку позаду мене одна з найпопулярніших гіросних. Вони тут подають на винос, але можна трішки підсісти і поїсти прямо тут, але зазвичай всі беруть з собою. Це така торгова точка в Іракліоні, і якщо ми підемо по цій вулиці, ми побачимо Зару Бершку. Якщо ми підемо далі, там ще буде H&M і невеличкий торговий центр Хондос Центр, в якому можна знайти все. Пройшовши через цілий ряд магазинів, ми опиняємося на Ліберті Сквер. Це площа Елефтерія, що означає «свобода». Площа названа на честь звільнення Криту від Османської імперії в 1898 році. Сьогодні тут повний контраст. Зараз це одна з найбільш буденних площ. Тут автобуси, кафе, люди, магазини, діти, метушня. Взимку тут встановлюють ялинку, проводять концерти, тому це дійсно площа Свободи. Також буквально за кілька кроків тут знаходиться археологічний музей Криту, тому на цій площі, можна сказати, поєднується давність і сучасність. Тут площа Свободи – це не туристична точка, це просто місце, де історія стала фоном для життя. Повертаючись в центр міста, ми з вами... До речі, вуличних артистів тут багатько. Фонтан Морозіні, побудований у 1628 році. Так як бачимо, тут написано 1629 і виправлено на 8. Він був названий в честь губернатора Франческо Морозіні. Тут у нас знаходиться муніципальна галерея, і тут можна відвідати безкоштовні виставки, і вони тут бувають постійно. Там можна буде побачити плакат з назвами, яка саме зараз виставка там знаходиться. Лоджія «Міська рада». Це венеціанська лоджія 16 століття. За часів Венеції тут збиралася влада місця, купці, аристократія та чиновники. Тут вирішувалися політичні торгові справи, по суті, це був центр управління Іракліона. А на сьогодні всередині тут знаходиться мерія міста. Цікаво, що колись тут вирішували долю. Зараз тут просто гуляють люди, і ми тут навіть проводили фотосесії. В принципі, це таке дуже просте, людне місце. Це найгарніша венеціанська лоджія на всю Грецію. Люди працюють, я тут влаштувала. А це найгарніша, на мою думку, церква – це собор Святого Тита. Саме Святий Тит приніс християнство на Крит. Храм декілька разів змінював своє призначення. Спочатку він був православним, потім католицьким. За турків він став мечеттю і знову потім повернувся до церкви. Це символ того, скільки разів Крит міняв свою історію, але зберіг себе.
Усередині зберігається череп святого Тита, одне із головних святинь острова. Цей храм пережив всі епохи Криту і встояв. На вулицях Криту дуже часто можна зустріти таких вуличних співаків, які прикрашають просто місце своїм співом, своєю музикою, та просто це неймовірно. А далі ми можемо побачити з вами Хондос-центр, в якому є все і трішки більше, та H&M. І будемо далі спускатися до самого старого порту. До речі, якщо будете переїжджати сюди машиною, то прямо позаду Хондос-центру є декілька паркувальних майданчиків, тож ви можете подивитися в картах Central Parking, він буде трішки дорожче. А також можна дивитися Wallet Parking, там де хлопці самі паркують машину, там під'їжджаєш, просто там такий невеличкий участочок, і вони отак прямо їх ставлять ряд в ряд. І якщо зручно, то можна під'їжджати і ставати там. Старий порт з'явився ще за мінойських часів, але свій вигляд він вже отримав у венеціанську епоху. Саме звідси Крит торгував з Європою, Сходом та Африкою. Колись це був один із найважливіших портів Середземномор'я. Венеційці спеціально збудували дуже довгий мур, який захищав порт від хвиль, від штормів, і він стоїть і дотепер і досі захищає порт. Венеційська вежа 16 століття – це символ порту. Ми стоїмо біля входу до вежі, яка називається Рока Амаре Кулєс. Можна зайти всередину, і вхід досить недорогий. Якщо ви в центрі Іракліону, швиденько сюди зайти, прогулятись. Якщо ви не дуже любите ходити так довго по музеям, там теж цікаво, тому що ви просто підніметесь нагору і зможете подивитись на неймовірний вид, який відкривається і на море, і на місто. Фортецю будували як головний захист міста з моря. Всередині зберігали зброю, боєприпаси та необхідну їжу. А за часів турків тут була в'язниця, і всередині ще досі можна знайти старі написи в'язнів. Наразі ці довгі мури мають застосування не тільки як захист від штормів, а також для спортсменів. Ось такі от чіт-код використовують наші бігуни. Хоч тут також є Еверест, мій улюблений, але сьогодні ми йдемо далі. Інша кафешка, яку я обожнюю в центрі міста, це Зімота. Щоб ви розуміли розмір круасану. Вони гігантські. Hello. Can I have double cappuccino, please? You want any sugar? No sugar. Anything else? No, just this. So you're By card. Thank you very much. Enjoy. Thank you. Улюблене. Hello. Can I have 2 bus tickets, please? 120, Blue. 160. 160, Yeah, Tomodoro. euro 20 cents. By card. Thank you very much. Thank you.
Якщо купувати квиточки в магазинчику, то вони будуть вартувати вам 1,60 євро. Смач? Дуже дякую. І дуже дякую за перегляд. Дуже дякую за перегляд. Дуже дякую за перегляд. Дякую. Дуже дякую за перегляд. Пока. Ні. Дякую за перегляд. Став лайки, вподобайки, підписуйся на канал. Запишу ще наступну серію цього відео. Тому до зустрічі в наступному відео.